80-ті роковини кришталевої ночі. Сьогодні, 1938 року, на всій території Німеччини розпочалися єврейські погроми. За вказівкою Гітлера, що саме прийшов до влади, розлючений натовп трощив вікна і палив крамниці, школи і синагоги. Близько сотні іудеїв загинуло, ще більше було побито та скалічені. За спогадами очевидців, усі вулиці вкривали друзки скла, звідти і назва цієї страшної події. Історики називають її предвісницею ще більшої трагедії – Голокосту. На вшанування людей, які пережили ті жахливі часи, сьогодні у світі відзначають Міжнародний день проти фашизму та антисемітизму. Я була там, скрізь були скалки вітрин. Саме тоді я втратила віру в поліцію. В дитинстві мені завжди говорили, якщо є якась проблема, іди до захисників. Так ми тоді називали поліцейських. Але їх так багато стояло довкола, і вони тільки усміхалися. А потім я дізналася, що вони були разом з погромниками.